В Україні різко почастішали випадки отруєння грибами. У лікарню потрапляють цілими сім'ями. На Прикарпатті постраждало вже більше 30 людей. І ця цифра продовжує зростати. Детальніше далі. Віру Іванівну грибним обідом пригостили її племінники Віталій і Руслан. Хлопці приїхали до неї погостювати на кілька днів. Сироїжки з лісу приніс один із хлопців. Досвідчений грибник, розповідає жінка. Але вночі всім стало зле. Я поїла трошки грибів. То відчула один гриб такий трошки присмак гіркуватий. Ознаків не було ніяких, а в 4-й годині ночі почали, дуже хотілося пити, тоді почала тошнота. Найгірше почувалися Руслан і його дружина. Їх вже вранці доправили у лікарню. В обох діагностували отруєння блідою поганкою. А от Віра Іванівна з Віталієм по допомогу вирішили звернутися тільки через день. Нині обоє у тяжкому стані. Двоє в важкому стані. Отруєння блідою поганкою, коли яд уражає печінку, нирки, шлунково-кишковий тракт. Клініка цього захворювання має певні особливості. Отруєння проявляється зазвичай через 6-8 годин від моменту вживання грибів. Від блідої поганки проти отрути немає, попереджають лікарі. За останній тиждень з таким діагнозом до обласної лікарні потрапили відразу 3 родини. А всього в Прикарпатті з грибним отруєнням у лікарнях понад 30 людей. І це рекордна кількість, запевняють співробітники санепідемнагляду. У минулому році таких випадків було всього 5. На думку експертів, це пов'язано передусім з небувалим урожаєм грибів і необережністю людей. Що люди не впевнені в тому, що це є їстівні гриби. Далі збирають гриби також на різних проїжджих частинах, залізничних шляхах. Вживають гриби, особливо сироїжки, багато у цій шляпки, вони, звичайно, їх і не відварюють. Експерти радять, якщо є хоча б найменші сумніви в якості грибів, краще їх зовсім не брати. А якщо вже ризикнули, то перед вживанням в їжу їх потрібно ретельно обробити. Інна Томіна, Жанна Дучак, Магда Кривов'яз, Зіновий Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.